Веселі майстерні з Миколаєм – це безкоштовні заняття для дітей різного віку. Цьогоріч такі заняття організували при 5 парафіях Тернополя – у катедрі, у церкві Святого Йосафата, у церкві Святої Софії, у церкві Миколая Літнього та храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Заняття будуть проводити до понеділка 17 грудня щодня, окрім вихідних, із 16 до 18 години. Вони надзвичайно з задоволенням приходять, вони не хочуть йти, кажуть, ми хочемо ще довше, і вони кажуть, що обов'язково прийду. І це дуже приємно, що ти бачиш результат і віддачу того, що ти робиш. Кожне заняття діти починають з молитви. Вони просять у Святого Миколая не лише подарунків, а миру, здоров'я та щастя для своєї сім'ї. Дітвора запевняє, чемними були увесь рік, тож і на подарунки розраховують. Щоб він мені приніс шапку, ляльку, Моксі і таку собачку іграшкову. Я написав листа і поставив його на холодильник. Я цього року був чемним. Я на Миколая заказав книжки і гірлянди на ялинку. Я себе добре проводив протягом року, а я очікую від Миколая, що він мені не приніс різко, а він мені щось таке добре приніс, щоб було щастя в моїй хаті. У майстерню зі Святим Миколаєм діти приходять із задоволенням. Тут їм розповідають про земне життя святого, чудеса Миколая. Також учні вчать молитви, пісні, віршики та грають ігри. Організатори майстерень кажуть, такі заняття допомагають дітям прийнятися святковим духом і зрозуміти значення цього свята. Ми маємо можливість цю доброту поширювати самим, показуємо, що дійсно, що свята різдвяні. Миколая – це можливість дарувати доброту іншим. І якраз ці свята показують, що оця любов між людьми є, і вона існує, що не тільки є насильство, якась агресія, а є доброта, милосердя, яке ми представляємо цим нашим проєктом.